Жінка – це велика таємниця, сила та свобода. Адже з часів гендерної нерівності саме вільна та активна позиція жінок допомогла відстояти свої права на волевиявлення. Як історії успіху жінок в кіно розкривають в них нові можливості та таланти? І чому так важлива реалізація самої себе, з'ясовувала моя колега Наталія Чинталян. Немовлят кіно. І таке можливо. І проводиться він саме тут, біля полового будинку. Жінка, яка живе кіномистецтвом, знає, як прославити саме вашу дитину. В общем-то, вот это одно из тех мест силы, про которые я говорила. Роддом. Пойдем посмотрим, хто сьогодні у нас родился, які нові зірочки. Жінка, яка вже більше 10 років присвятила своє життя кіномистецтву, згадує, як починався її шлях. Ми зняли 3 передачі, і це були самі ужасні мої часи в кіно. Это была катастрофа просто. Но после этого я начала следить за объявлениями о кастингах, о съемках и начала потихонечку ходить, начала вводить свою дочку в качестве актера в массовый сцен. І затягнула. Саме з доньки і почалась справжня професійна діяльність Наталі. Спочатку як асистента акторів, згодом кастинг-директором в кіно. Мати вирішила відвести доньку на її перший кастинг, адже такі красиві очі обов'язково повинні потрапити в об'єктив камери і запам'ятатися в кіно. Донька ділиться спогадами з нашою знімальною групою. Я ситка, 8 років мені. Думаю, а що би мені танцювати? Я ж не вмію танцювати. І мені кажуть, ну хорошо, станцюй танець маленьких утят. А я стою. И понимаю, что я не умею его танцевать. Поэтому мать мне говорит, ну что ж, смотри, я стою здесь, я танцую, а ты просто повторяй за мной. В общем, выглядело это довольно-таки смешно. Раньше это ей приносило, ну, просто как работа было, то позже она в это внедрилась и начала этим заниматься и любить это. И поэтому у нее сейчас все и хорошо получается, потому что она этим живет. Все параметры, что нам надо. Я даю объявление и потом собираю в папочку все предложения и отправляю режиссеру на утверждение. Працювати на знімальному майданчику, бути 24/7 на зв'язку та постійно шукати акторів – ось три основні функції, які виконує Наталя. Якщо не вистачає анкет, особливо маленьких акторів, ця жінка знає таємні місця, де можна відшукати майбутню маленьку знаменитість. Наталя – різносторонню особистість, вона може бути і асистентом акторів, і проводити кастинги, та навіть сама зніматися в кіно. Угнетенное дыхание. Гематрон, кетамин. Будем интубировать немедленно. Юрий Михайлович, может реанимацию? Не довезем. Тому за 11 років роботи в кіно вона, як ніхто, краще знає, які більш точні та вдалі поради давати акторові, аби дійсно всі були націлені на результат. Адже для Наталі це як майстер-клас підвищення себе в професійній діяльності. Для того, аби на знімальному майданчику панувала потрібна атмосфера, всім членам кінопроекту треба забезпечити рівне ставлення один до одного, незалежно від статусу. Наташа, що по ребенку? Спасибо. Ось така вона робота у кіноіндустрії. Цікава, неординарна, складна і легка водночас. Та головне – заворожуюча. Особливо, коли жінка працює в улюбленій справі та з немовлятами. Що може бути краще? Кіномистецтво часто називають невдячною роботою, але історія професійного становлення Наталії унікальна тим, що вона постійно отримує вдячні фідбеки від людей, з якими співпрацює. Дуже хороший чоловік. Вона дуже хороший кастинг-директор, менеджер. Она очень лояльна, всегда относится к своим людям, актерам, в подборе персонала. Ви знаєте, я знаю Наталю зовсім недавно, але моє враження про неї дуже-дуже, знаєте, таке сильне. Це чарівна жінка, це турботлива мама, це коректна і напрочуд професіональна кастинг-директор і чуйна людина. Протягом всіх 11 років своєї кінокар'єри в Наталі жодного разу не виникало бажання звернути зі свого шляху, не дивлячись на всі складнощі, які виникали. Навпаки, крізь призму свого важкого, але неймовірно цікавого досвіду в кінематографі, вона змогла відкрити собі нові грані. І зараз її основна мета – це зробити свій особистий вклад, залишивши частинку себе в кінематографі. Відповідає кожен день на однотипні питання батьків, з чого почати, які фотографії правильно зробити, куди біжати, за що хвататися. Я решила собрать все эти ответы в одну простую книгу. Пошаговое руководство для родителей, как ребенку попасть в кино. Делай раз, делай два, и твой ребенок обязательно добьется успеха.
все просто. Если бы такая книга попалась мне 11 лет назад, я думаю, что мои дети сейчас бы были бы знаменитыми актерами, а я бы була ще більш знаменитим кастинг-директором. Кіносвіт таїть собі багато чого цікавого та несподіваного. Часи гендерної нерівності в кіно давно вже пройшли і відклалися в пам'яті. А чи не задумувались ви, що саме ці події, складнощі, були потрібні для того, аби жінка зрозуміла, хто вона є насправді, стала сміливішою та почала висловлювати свою громадську позицію і прагнути до реалізації себе як особистості? Наталія Чинталян, Олег Стойчик, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут лайф». От взагалі немає часу, бігом, не можу пояснити YouTube канал. Правда тут, підписуйся. І не забувайте про дзвіночок, який буде вам нагадувати, що вже з'явилися новини, які вам точно варто подивитися. Thank you.